Майже рік на передовій захищає Україну актор театру і кіно Сергій Андрушко. Чоловік розповідає, до територіальної оборони Тернопільщини пішов у перші дні повномасштабної війни. Це зовсім інший світ, коли потрапляєш туди. Це зовсім інша, ну все, докорінно, як то кажуть, перевертається тобі з ніг на голову. І доводиться, звісно, звикати до іншого життя. Доводиться звикати до незвичних для тебе умов проживання, змінювати затишну гримерку на військовий бліндаж. Часом не дуже сухий, будемо так казати, м'яко кажучи. Але до цього людина звикає. На початку лютого, каже чоловік, отримав поранення через російський дрон. Переді мною просто за метра чотири скинули з дрона. Розірвалося прямо десь отак переді мною, але я був в заглибленні, в окопі. Оскільки якби я був наверху, то, звичайно, поранення було б набагато складніше. А так зачепило тільки ліве плече. Ліве плече, осколок витягли між ребрами. В самому госпіталі я пролежав місяць, потім 15 діб, я ще побув там, така реабілітація. Сергій Андрушко заходить до гримерки Тернопільського драмтеатру, в якій не був від листопада минулого року. Тоді, пригадує чоловік, вперше під час несення служби приїхав додому у відпустку. Місце моє так ніхто не займав, чекають. Значить, все добре. У цій гримерці я провів, вважати, більшу половину свого життя. До ролей, я ж кажу, що ролей більше стало. Це кадри вистави «Любов без гриму», у якій зіграв Сергій Андрушко. Він виконував роль детектива Розовського. Зрозумійте, ніхто нічого не мусить знати, особливо журналісти. Каже, за 30 років на сцені траплялися і смішні ситуації під час вистав. Чоловік пригадує одну з них. Як йшов, а фонаристи мені в очі світять, і я не побачив, все темне і так само темне тут. По що чому в лінію, бах, і пішов туди вниз. От в яму, там висота така, більше 2 метрів, мабуть. Єдине, що я тоді якось так ноги пішли вперед, я падаю, руками замортизував і зламав був собі ось великого пальця на руці. Але нічого, глядач собі, дітки, вони там зрозуміли, що це по щучому велінню, хома собі впав, собі там туди впав, потім виліз далі і почав гратись. Сергій Андрушко пригадує, в якій виставі грав востаннє до початку повномасштабної війни. По-моєму, «Майська ніч». «Майська ніч». Я грав виставу, це, будемо казати, крайній раз. Вже відвик трохи від цієї сцени, від глядача, але нічого, десь Бог перемога і все стане на свої місця. На запитання, яку роль хоче зіграти після перемоги, Сергій Андрушко відповів так. Зараз я граю, мені здається, роль дійсно таку, що це одна з головних ролей, які є. Це захист батьківщини, а далі повернемось. Повернемось, подивимося, побачимо, щось зіграє. Театр – це все. Це друга сім'я, в мене є от сім'я одна, дружина, родина, діти. А друга сім'я – це, як би це не пафосно звучало, воно так і є. Це театр, це мої колеги по роботі, по сцені. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.